Григорію Миколаївичу, сьогодні вам зробили надзвичайний сюрприз. Приїхав ваш син Грек з Сан-Франциско. Ви не знали, не здогадувалися. Можливо, хоча б якийсь натяк Грек дав, що він десь поруч і буде влетіти. Ніхто нічого не говорив. Я зі сльозами на глазах зустрічався. Ми не виділися майже рік. Я не мог дождатися, поки я сюди доїду. І просто спадає цей момент з моїм отцом. Тобто цей сюрприз вийшов, я дуже рад. Я дуже рад, що я попав зі свого американського міра в його український мір, в шоу, яке він дуже любить. Вся наша сім'я, ми всі танцори, ми хочемо, щоб він просто нами гордився. І мені просто приємно було, що я попав на шоу з ним, сидів рядом, і я ніколи це не забуду. Я думаю, що він це не забуде. Григорій Миколаївич останнім часом казав, що у вас не дуже гарні стосунки. І взагалі через те, що Григорій Миколаївич не так багато часу вам приділяв, коли ви були маленьким. І ви не дуже добре поставилися до того, що у Григорія Миколаївича з'явилася молода дружина. Чи це так? І чи зараз ось цей ваш сюрприз – це, так би мовити, примирення? Дорогая моя, у нас ніякої ссори не було. Я сповідаюсь зараз. Я был очень плохой отец. В каком смысле? Это был как раз, пик ансамбля Вирского. По 4, по 5, 6 месяцев в году гастролировали с женой. И его вырастили другие люди, понимаете? Сам. Мне кажется, что, в принципе, ситуация в этом вирусе, то есть, знаете, все как чувствуют себя напряженно, все нервничают, мы рады. Мы очень рады за то, что у тебя есть человек, который за тобой смотрит, тебя любит, тебя ждет дома, готовит тебе кушать. И мы были все время рады. Мы все время были. Ну, бачите? Понимаете? Вот она. Не было ссоры. Мне кажется, просто действительно коронавирус меняет всех нас немножко. То есть мы все немножко нервничаем, мы все немножко имеем такие моменты. Да, очень сложно, потому что я живу на другом конце света. Ну, как стараюсь, могу приездить. Вот вы видите, даже в коронавирус нахожу время приехать сюда и удивить своего папочку. Вас відоме на всю Україну прізвище Чапкіс. Але так сталося, що кар'єру ви робите не в Україні. Зробили дуже велику школу хіп-хопу у Сан-Франциско. З нуля почали бізнес там, де ваше прізвище невідоме. Я і моя сестра, ми все время смотрели на папу як легенду. Дійсно, папа здесь звезда, легенда в Україні. Но мы взяли это имя и подняли по всему миру. Легенда будет здесь и после меня, со своими сыновьями. Короче, оно останется навсегда.